На пристойне харчування у дитсадках та школах Криму окупаційна влада грошей не має. А щоб забудувати Балаклавську бухту і зруйнувати неповторні краєвиди, гроші знайдуть. Про це та куди відправляють кримських юнаків на військову службу – далі докладно. Економія на кримській малечі. У школах та дитсадках окупованого півострова чи не вдвічі зменшують порції. Регіональне відділення організації Общеросійського народного фронту влаштувало перевірку дитячих закладів у Джанкойському районі Криму. Виявилося, окрім замалої ваги, страви ще й несмачні, а продукція взагалі зберігається з порушенням усіх санітарних норм. Свої висновки та рекомендації контролери направили до місцевого управління освіти. Обіцяють, контроль за дитячим харчуванням продовжать і в інших районах півострова. Кримські юнаки гайда на північ. На окупованому півострові підбили підсумки осіннього призову. Майже 3000 хлопців вже відправили служити у різні куточки Росії, включаючи Заполяр'я. Як твердять окупаційні ЗМІ, кого не питають, всі хочуть до російської армії. Поїздити просторами Росії, щоб служити в десантних, залізничних, ракетних військах стратегічного призначення та Росгвардії. На наших глазах рождается армия нового типа. Я бабушка, провожаю внука. Это первый внук, первый раз идет в армию. Мы очень будем ждать, наша Родина в надежных руках. Балаклавська бухта може втратити унікальні краєвиди. Її береги планують забудувати житловими будинками і торговельними центрами. Наступного понеділка окупаційний уряд Криму обере підрядника, який проєктуватиме набережну Балаклави. І як вихвалявся окупаційний віце-губернатор Криму, в Балаклаві побудують яхтову марину на 600 місць і облаштують пішохідну зону. Поки у конкурсі зголосилася взяти участь одна компанія. Вікторія Бойко, Заман, АТР. Український сервіс все ближче до окупованого Криму. У селищі Новотроїцьке на Херсонщині відкрили новий центр надання адміністративних послуг. Там кримчани можуть оформити внутрішній або закордонний паспорт, отримати довідку переселенця та інші документи. Враховуючи попит серед кримчан, наступні центри відкриють в Новоолексіївці та Новій Каховці вже наступного року. Новотроїцьке порівняно недалеко від КПВВ «Чангар». Тобто тут ми маємо певну порівняно зручну логістику для осіб, які будуть відвідувати цей центр. В посілку також є від селища відповідні і суд, і нотаріат, і безкоштовна правова допомога, тобто можуть люди отримувати інші послуги. Також в центрі цьому адміністративному можна оформити довідку внутрішньо переміщеної особи.